Вітаю! В ефірі новини на телеканалі «Д1». У студії для вас працює Маргарита Кузьменко. Сьогодні вранці у Дніпрі на проспекті Яворницького сталася пожежа. Горіла автівка. Усередині машини згодом знайшли автомат з дистанційним керуванням. Очевидці чули, що в транспортному засобі щось вибухнуло. Це сталося на центральному проспекті біля будинку, де в липні стався вибух. Через пожежу рух транспорту було перекрито. Внаслідок займання, на щастя, ніхто не постраждав. На місці події працює поліція та пожежники. Усі обставини інциденту з'ясовуються. У липні цього року у будинку номер 25 по проспекту Дмитра Яворницького пролунав вибух, а вранці 8 грудня навпроти нього загорілася автівка. Чи пов'язані ці дві події, поки що жодних коментарів не надають ані поліція, ані СБУ, бо триває слідство. А тим часом місце надзвичайної пригоди огороджено. Рух транспорту проспектом Яворницького від вулиці Жуковського до проспекту Гагаріна призупинено. Біля вокзалу у Дніпрі демонтують бруківку царських часів. Навесні збираються прибрати покриття на дорозі вокзальна Шмітта. Яка подальша доля чекає на історичну пам'ятку і як на це реагують дніпряни – дивіться у наступному сюжеті. І міська дума уклала контракт, значить, спеціально була така робота проведена 1912-15 рік. Тобто цій бруківці вже 110 років. Тоді Катеринослав потопав у багнюці і спеціально з Америки виписали машину, яка укладала так звану італійську мозаїку з чорного базальту. Потім ця бруківка пережила дві війни, революції і досі лишається функціональною. Колись практично весь центральний проспект Дніпра був вкритий бруківкою, але наприкінці минулого сторіччя її частково почали закривати асфальтом. Цей процес продовжився і у 2000-х. Вот сверху на фотографии 42-й год, немецкий снимок, видно, что брусчатки уже нет. А снизу это 10-е годы, Екатеринослав. Конечно, местность очень сильно изменилась, но видно, что брусчатка есть. Часи бруківки відійшли в минуле, і зараз в нашому місті залишились лише три квартали, де таки збереглося старовинне покриття. Біля парку Глобита на Пастера вимощено італійською мозаїкою. А ділянка від Барикадної до Вернарського вкрита найстарішою бруківкою 150-річної давнини. Коли почалося замощення взагалі вулиць Катеринослава, одна з перших ділянок, яка збереглася. Її вже асфальтували, але цікаво, що після перших дощів вона, значить, знову вийшла з-під асфальту. Практично весь центр все-таки в брусчатці, просто вона під слоєм асфальту. Десь під одним слоєм, десь під двома, десь, от, наприклад, як на цій фотографії. Под семью слоями асфальта. Это прошлого года фотография. Я ее сфотографировал четко посередине площади Героя Майдана. І асфальт все впевненіше наступає. Ось і міська влада вирішила замінити на нього унікальну бруківку на ділянці від вулиці Вокзальної до Шмітта. Планують повністю демонтувати старовинне базальтове покриття та сховати його в ангарі, ключ від якого буде лише у заступника міського голови Михайла Лисенка. Нічого не нагадує. Своєї великої радості, но лиш би все захапати, своєї великої радості, своєї великої радості, своєї великої радості. Пускай мозги свої демонтирую. Стояло 100 лет і ще 100 лет простоїть. А новий асфальт, він год лежить, а потім його нет. Після зими він уходить. Я думаю, що гроші відмивають, да і все. За збереження бруківки і більшість городян, і історики, заважає вона лише декотрим водіям. Тому що вібрації, тому що не тримає транспорт на бруківці. На бруківці важко їздити на мотоциклі. Але шкода через дрібниці втрачати частину душі Дніпра. Далеко не кожне місто може похвалитися такою спадщиною. Тим більш старовинна бруківка і досі має відмінну якість, являє собою історичну цінність та інтерес для туристів. До того ж, її простіше оберегти, аніж реставрувати. Та все це неважливо для міської влади. Хоч вони й обіцяють після невизначеної за часом відпустки у ангарі таки повернути покриття на прилеглі до центрального проспекту вулиці. Це буде новоділ, коли історичну бруківку вийняли з її місця історичного і потім переклали. Брусчатка потрібна. В будь-якому випадку, якщо є можливість її зберегти хоча б в виді переносу, я думаю, що її потрібно зберегти, тому що це все-таки така, ну,
Борщатка, это, знаете, это все-таки какая-то романтика. Тож, якою буде подальша доля старовинної бруківки, можемо лише здогадуватись. Залишається вірити, що після демонтажу вона не зникне загадково, а дійсно повернеться хоча б на інші вулиці Дніпра. Анна Музика, Євген Коденцов та Андрій Лисенко. Новини Д1. Справедливість є, проте за неї треба боротися. Більше 8 місяців відстоював у судах власні права щодо паркування авто дніпрянин Сергій Петраков. І виграв суд проти інспекції з питань контролю за паркуванням Дніпровської міської ради. Дії паркувальників визнано неправомірними, а з інспекції з питань контролю за паркуванням Дніпровської міської ради на користь Сергія Петракова вирішено стягнути завдану матеріальну та моральну шкоди на загальну суму 2709 гривень. Визнати протиправною дію головного спеціаліста інспектора з паркування відділу тимчасового затримання транспортних засобів інспекції з питань контролю за паркуванням Дніпровської міської ради Біленка щодо складання акту огляду та тимчасового затримання транспортного засобу, стягнути на користь Петракова Сергія Борисовича понесені витрати по сплаті судового збору в сумі 1362 гривні. Однак позивач не зупиняється у пошуку справедливості. Він вірить у непідкупність Феміди і налаштований відстоювати право до кінця. Вважає, що це буде прикладом і для інших. Это половинчатое решение. Судья признала действия паркувальника незаконными. Судья признала постановление, складанное незаконным. Судья стягнула с них кошти за якобы порушение правил дорожного руха. Но чомусь відмовила в том, что мою транспортували транспортный засіб на штрафмайданчик. Я за це заплатив кошти. А суддя по цьому прикладу нічого не винесла. Сама машина перебувала на штрафмайданчику біля часу. З мене стягнули кошти, що вона там перебувала 24 години. Я теж вважаю, що це неправильне половинчате рішення судді. Звісно, я змушений буду йти в апеляційний суд. Ольга Ховрич, Максим Бодриченко. Новини Д1. Поліція Кривого Рогу викрила ферму для майнінгу криптовалюти. За результатами обшуку правоохоронці вилучили спеціальне технічне обладнання вартістю у 4 мільйони гривень. Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років. Разом з окупацією Криму Росією Україна втратила доступ до одного з найбільших радіотелескопів Європи, який донині працює у Євпаторії. Проте, починаючи з 2017 року, наша держава заходилася повертати власний космічний потенціал. Для цього в Золочеві, що на Львівщині, модернізують Центр космічних досліджень та зв'язку. Перший з двох радіотелескопів уже здатен виконувати ряд завдань. А у планах до 2023 року модернізувати й другу антенну. Тему дослідили наші колеги з Києва, які мали можливість наживо спостерігати за роботою вітчизняних космічних гігантів. У день зорі та інші космічні об'єкти невидимі для ока людського та навіть будь-якої найсучаснішої оптики. Проте навіть у найбільш сонячну погоду вони не можуть сховатися від цих велетнів – радіотелескопу РТ-32 та антени КТНА-20. Наша РТ-32, вона має діаметр 32 метри. Це параболічне дзеркало, яке фокусує весь прийнятий сигнал в одну точку, яка, он, бачите, напроти оце круг центральний. Там є вхід в хвильовід, який ці прийняті сигнали передає далі в будинок, де знаходиться приймальна апаратура. 32-метровий радіотелескоп – один із найсучасніших на території Східної Європи. Він може приймати та обробляти радіохвилі, які випромінює будь-який космічний об'єкт. Його почали модернізувати у 2018 році силами українських інженерів та науковців. Очолили процес переобладнання науково-виробниче підприємство «Сатурн». «Сатурн, на жаль, єдине підприємство на Україні, яке може це зробити. Уже половину роботи закінчили, создали радіотелескоп. От,
Таким чином, це заміна, скажімо, центру, який відібрав Путін от, в Україні, в Криму. Перша антена, 25-метрова КТНА-20, була збудована ще у 1974 році для забезпечення таємного зв'язку між керівництвом СССР та Сполучених Штатів. Друга, 32-метрова Марк-4В, запрацювала у 1986 році. Обидві антени припинили свою роботу у 2009 році. Але після окупації Криму сюди евакуювався Центр космічних досліджень та зв'язку з Євпаторії, де був один з найбільших в Європі радіотелескопів діаметром 70 метрів. Україна залишилась практично без можливості радіоастрономічного спостереження, і для цієї метою було прийнято рішення на базі станції космічного зв'язку зробити радіотелескоп. Після закінчення реставрації радіотелескоп РТ-32 буде одним з найсучасніших в Європі. Фахівці прогнозують, що відновлений український радіотелескоп увійде до європейської мережі ІВН, що проводить унікальні дослідження космічних радіоджерел. Також у планах приєднатися до космічної програми НАСА під назвою «Артеміда» по відправці людей на Місяць та поступового освоєння Марсу. Наші антени можуть керувати космічними апаратами дальних місій, місячними і до Марсу. Тобто використовувати нашу антену, яка буде модернізовуватись, для зв'язку, прийому інформації з космічних апаратів і також для її керування космічними апаратами. Окрім вирішення фундаментальних задач дослідження далекого космосу, радіотелескоп може використовуватись також в інтересах національної безпеки та оборони України, розповідають на станції. Зокрема, контролювати прольоти ворожих супутників над Україною, відстежувати угруповання супутників та виконувати інші завдання в інтересах системи контролю космічного простору. Наш центр може не тільки спостерігати об'єкти природні, які є у Всесвіті, у космосі, а також ми можемо і будемо слідкувати за космічними апаратами, що рухаються навколо Землі, обертаються, і які цікавлять нашу державу з точки зору, з військової точки зору. Нагадаємо, що вже у січні наступного року з мису Канаверал, що у США, буде запущено український супутник «Січ-2-30», виготовлений конструкторським бюро «Південне» у Дніпрі. Сергій Салій, Олександр Клименко, спеціально для Д1 із Золочева. За минулу добу в області лабораторно підтверджено 358 нових випадків захворюваності на коронавірусну інфекцію. Найбільше у Кривому Розі – 112, у Дніпрі – 52, у Новомосковську – 28, у Кам'янському – 25. По районах області – 123 випадки. За добу від коронавірусу померло 39 людей, одужало 1924 мешканці Дніпропетровщини. Протягом минулої доби з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано 6 порушень режиму припинення вогню. В напрямку Майорська окупанти вели вогонь з автоматичних гранатометів. В бік Новоолександрівки російські найманці здійснили обстріл з гранатометів різних систем, кулеметів та іншої стрілецької зброї. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил внаслідок дій ворога немає. Штрафи за несплату комуналки. Відтепер громадяни сплачуватимуть чималі штрафи. За даними голови спілки споживачів комунальних послуг, за останній рік заборгованість за комуналку збільшилася на 10 мільярдів гривень. Станом на вересень поточного року борг був більше 60 мільярдів гривень. Особлива вистава для особливих дітей. Працівники обласної дитячої бібліотеки показали дітям з інклюзивного центру лялькову виставу. Ініціатором події став міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». На порозі дивовижні зимові свята. Тож представники міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» допомагають особливим дітям по-справжньому відчути передсвяткову атмосферу.
До інклюзивного центру розвитку «Планета дитинства» фонд «Солідарність» запросив працівників Дніпропетровської обласної бібліотеки для дітей, які занурили малечу у казку. Культурний розвиток дитини – це також дуже, скажімо, необхідно для її всебічного розвитку, але ще і дуже гарно, тому що дитина може поспілкуватися, вона може подивитися, побачити щось цікаве. І таким чином хочеться ще раз приділити увагу тим, хто цього дуже потребує. Це маленькі діти. Давайте розвивати їх разом, приєднуйтесь до наших предноворічних акцій. Кукольні спектаклі, всі види театрів, всі види слухання книг і прочитання книг – це дуже важливо, тому що навіть у слабоговорящого дитини духовний мір розвиває його степень IQ. І без духовного розвитку степень IQ буде не такого рівня, як нам би хотілося. І потім через спектаклі і сказки діти до 14 років, вони вчаться жити, вони вчаться спілкуватися. Вже шостий рік поспіль пані Анжеліка приводить свою дитину до центру «Планета дитинства». Бачить дивовижні результати. Ще декілька років тому її дитина зовсім не розмовляла. Тепер же вона повноцінно спілкується. Діти з определеними своїми відклоненнями, вони не можуть посещати подобні заведення, там цирки, театри, там, і, допустим, навіть парки. І тому було б неплохо, якщо б до цим дітям приїжджали такі люди і давали їм можливість бути в соціумі. Терапія за допомогою казок та взаємодія з персонажами – це одна з найефективніших технік сприйняття світу у дітей з особливими освітніми потребами. Саме так вважають працівники обласної дитячої бібліотеки, які показали дітям лялькову виставу. Потім до нас приєднується наш зв'язочок, казкарик наш, який допомагає йому у всьому, щоб дітки змогли дізнатися казки. Але не тільки ми показуємо казку, бо для цього у нас є ширма, ми починаємо їх знайомити. Наша головна мета, щоб діти взяли іграшку до руки і почали з нею гратися. Не просто гратися, там поцюпати її, погризти, все інше, а іменно грати героя, розповісти казку. Вони можуть не знати слів, але ми беремо найпростіші казки. На базі обласної бібліотеки для дітей працює центр інклюзивної освіти під назвою «Жирафчик». Тож працівники бібліотеки мають досвід роботи з особливими дітьми, проводять для них майстер-класи, лялькові вистави, власними руками створюють особливі освітницькі книжки. А ще вони вчаться, наприклад, чистити зуби. Ну хто любить чистити зуби вранці та ще й ввечері? А тут вони дізнаються, що о котрій годині ми це робимо, що треба чистити зубки і вранці, і увечері. За словами представників Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність», грудень, як завжди, буде насиченим. І напередодні свят вони планують провести і інші культурні та освітницькі події, які духовно збагачують дітей. Свято буде. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д1. Як ми вже повідомляли, Дніпропетровщина розпочне новий рік з уже прийнятим бюджетом. Куди спрямують кошти, крім витрат на медицину, освіту, соціальний захист, розвиток інфраструктури, знає мій колега Олексій Доніченко. Щороку держава виділяє учасникам АТО кошти для придбання житла. Допомога призначена для бійців, які отримали інвалідність першої та другої групи, військовим переселенцям та родинам загиблих. У 2021 році з держбюджету спрямували 34 мільйони гривень на придбання житла для учасників АТО. Кошти надходять в область частинами протягом року та потрапляють на спеціальні рахунки сімей бійців. Після цього вони мають рік, аби обрати оселю. Зробити це можна на території усієї України. Цьогоріч вже два учасники АТО та двоє вдів стали власниками осель. Ще 27 в нашій області чекають на черзі. Впродовж наступного календарного року на Дніпропетровщині планується реалізація проєкту «Служб для постраждалих від насильства». В кожній громаді працюватиме також осередок служби соціального захисту.
В області вже створено 60 центрів допомоги жертвам домашнього насильства. Цьогоріч 6 громад Дніпропетровщини отримують державну субвенцію на облаштування таких служб для постраждалих від насильства. Це можуть бути і мами з дітками, це можуть бути люди похилого віку, а також люди, які потрапили до важких життєвих обставин. Кошти підуть на ремонти приміщень, а також закупівлю обладнання, меблів та автотранспорту. На це держава виділила для нашої області 7,5 мільйонів гривень. Держсубвенція піде, зокрема, на облаштування консультативних служб у Васильківській, Петриківській, Покровській та Петропавлівській територіальних громадах. Там закуплять меблі і оргтехніку, по необхідності відремонтують приміщення. Виділені кошти для соціальних програм, безперечно, не вирішать повністю проблеми нужденних. Однак дадуть змогу започаткувати конкретні програми щодо допомоги вразливим верствам населення. Олексій Доніченко, Євген Коденцов, новини Д1. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день художника. Справжні майстри пензлика живуть і в нашому регіоні. Юна та талановита акварелістка з Дніпра Дар'я Тлустова малює з 5 років, а зараз їй 16. Її живопис вже відомий і за межами нашої країни. Які фарби ти обираєш найчастіше? Це більш яскраві чи пастельні фарби? Спочатку у мене були такі пастельні, дуже серенькі. Потім мені учительниця художник сказала, що це залежить від етапу в житті. Якщо не вистачає красок, то ти їх береш більш яркі і вплескуєш себе там в рисунках якихось. А якщо все, життя насичене, то ти вже не хочеш якихось ярких красок. Зараз у тебе який етап в житті? Більш спокійний, тому я люблю якісь дуже яркі в акварелі, красні, оранжеві використовувати. Детальне інтерв'ю з Дар'єю Тлустовою дивіться на телеканалі Д1 у цю суботу о 20:50 та у неділю о 15:50. Сьогодні гість у нашій студії – заступник директора департаменту, начальник управління у справах молоді Дніпропетровської ОДА Владислав Яцук. Ми говоримо про розвиток молодіжної політики на Дніпропетровщині. Пане Владиславе, вітаю. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про основні напрямки молодіжної політики. Що це взагалі таке? Ну, якщо простою мовою сказати політика, да, це мистецтво управління державою. Ми не говоримо зараз про прапори якихось політичних партій, це правління, да? Молодіжна політика – це все, що пов'язано з управлінням, що стосується молоді, для молоді, ну і, скажу, силами самої молоді в тому числі. Насправді, молодіжна політика, вона дуже широка, це таке широке поняття, це молодіжна сфера, можна так сказати. От, і вона зачіпає і інші сфери, і галузі. Наприклад, таке як освіта, таке як система фізичної культури і спорту, культура, тобто молодіжна політика, вона формується з багатьох таких от дотичних до молоді галузей і сфер. Тобто це і навчання, це і дозвілля, це і взагалі саморозвиток, волонтерство. Ну, тобто от все, що можна прив'язати до молоді, до діяльності з молоді, для молоді, от все це об'єднується в молодіжну політику. А можете, будь ласка, розповісти, як взагалі організована робота з молоддю на Дніпропетровщині? Ну, якщо взяти так от з рівня держави, да, у нас є Міністерство молоді та спорту, яке формує політику в державі, да, і далі вже на Дніпропетровській, в Дніпропетровській області є органи виконавчої влади в особі обласної державної адміністрації і нас, як департамент молоді і спорту, які спільно з іншими учасниками саме формують молодіжну політику в Дніпропетровській області. Потім у нас є молодіжні центри та молодіжні простори, у нас є молодіжні ради, у нас є молодіжна рада при Дніпропетровській обласній державній адміністрації, у нас є громадські організації, які працюють з молоддю. І такі в нас є органи студентського самоврядування, учнівського самоврядування. І от все це, от, якщо ми розглянемо так, от це все вкупі, да, то от саме всі ці суб'єкти, об'єкти формують у нас молодіжну політику і приймають певні рішення для молоді.
Ось, як ви сказали, дуже багато в нашій області суб'єктів і об'єктів. Можете, будь ласка, сказати, чи взагалі відбуваються, можливо, якісь тренінги? Угу. В нас є державна програма «Молодіжний працівник», яка саме направлена на, я так от простою мовою скажу, на підвищення кваліфікації всіх тих, хто працює з молоддю, хто дотичний до роботи з молоддю. Байдуже, в якій сфері вони працюють, тут головне, от ключове – це є робота з молоддю. Тому в цій державній програмі є базовий тренінг програми «Молодіжний працівник», який саме призначений для таких базових, отримання базових знань. Що таке молодіжна політика, що таке молодіжна робота, що таке молодіжна робота в громаді, в територіальній, що таке компетенції молодіжного працівника. І от, а вже після отримання таких базових знань є ряд спеціалізованих тренінгів, які вже направлені на більш поглиблене вивчення якогось напрямку. Наприклад, от останнім часом у нас вийшов спеціалізований тренінг, і ми вже провели його, 3 тренінги на всю Україну провели, от, який призначений саме для публічних службовців, тобто для працівників місцевих адміністрацій і органів місцевого самоврядування, які відповідають саме за молодіжну політику, за формування молодіжної роботи в громаді. Це тренінг призначений для, от, щоб прийшла нова людина на роботу, і фактично за 3 дні ми даємо зрозуміти, з чого необхідно починати. Що таке дорожня карта молодіжної роботи в громаді, які нормативні документи їм необхідно розглянути в першу чергу і на що звернути увагу. Паралельно з тренінгом підготовлений навчальний посібник, підготовлений робочий зошит для людей, і ті, хто вже пройшли цей тренінг, в цілому залишились задоволеними. Я думаю, що ми будемо продовжувати цю практику, я впевнений, що ми будемо продовжувати як на рівні держави, так і на рівні області. А тренінги проходять як онлайн, так і офлайн, да, правильно? Так, вимоги карантину у нас поставили в такі умови, що ми змушені були перейти на онлайн, тому варіації є різні. Дозволяють карантинні вимоги, ми проводимо офлайн. Звісно, що офлайн, як кажуть, заходить набагато краще, більш зрозуміліше. Це своєрідна атмосфера і тренінг тренінгом, а от спілкування, тімбілдинг, да, він дає своє, і це знайомство, і це люди так більш якісніше отримують інформацію. Але є можливість і онлайн проведення таких заходів. Дуже вам дякую за таку інформаційну розмову, було дійсно дуже цікаво. Нагадаю, в гостях у нас був заступник директора департаменту, начальник управління у справах молоді Дніпропетровської ОДА Владислав Яцук. У заключному турі Ліги чемпіонів УЄФА донецький «Шахтар» у Києві приймав молдавський «Шериф». Зустріч завершилась бойовою нічиєю 1-1. «Шахтар» краще атакував і закономірно відкривав рахунок в матчі. На 42-й хвилині гол забив Фернандо. У другій половині гри гості вирівняли гру і змогли забити гол на останній хвилині матчу. М'яч у ворота гірників відправив Ніколов, встановивши остаточний рахунок в матчі. Далі в нашій програмі прогноз погоди. З ним вас познайомить ведуча рубрики «Погода» Дар'я Вальчук. І про погоду на 9 грудня. У Дніпрі протягом усього дня погода буде похмурою. Уночі, можливо, пройде дрібний дощ. Увесь день, починаючи з ранку, мине без опадів. Температура повітря вночі становитиме до 5 градусів тепла. Вдень – від 7 до 9 градусів із позначкою «плюс». Вітер західний – до 4 метрів на секунду. За цим днем визначали погоду. Холодний день – зима буде суворою. Як бачимо, поки що сніг та морози нас оминають. Тож нехай завжди у вашій домівці панує тепло і добро. І наостанок. Якщо у вас є цікава та корисна інформація або існує потреба у допомозі, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії 098 060 35 35. На цьому випуск завершено. Ви дивилися новини на телеканалі «Д1». У студії працювала Маргарита Кузьменко. Побачимося у прямих подальших ефірах.